І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, в якій ми ситуації. Насправді ми давно в цій ситуації. Тобто Зеленський красотуля, він взагалі вирішив мити руки, тобто це давно було зрозуміло. Тобто Зеленський з його планом миру та іншими планами, він просто пробував перекласти свою відповідальність на чиїсь плечі. От він, типу, такий красотуля, а у нас все переклав на Трампа. Але, як я казала, тобто я сумніваюся, що Трамп з Путіним сильно домовляться. От, мало ймовірно. Не дивлячись на те, що вони там домовилися домовлятися. Тобто, навіть не знаю, що у нас буде з 30-денним перемир'ям. Як я розумію, він уже, по суті, не працює. Тобто, ситуація погана, хоча контрольована, те, що називається. Це так і називається, що ситуація погана, але контрольована. Але я не думаю, що вона надовго контрольована. Чесно. Рахуючи міжнародну гру, я не думаю, що Трампу буде сильно цікаво от прямо вв'язуватися в українсько-російську війну і щось там робити. Тим не менше, взагалі-то робити маємо ми. Мій ролик про це. Тобто на Трампа сподівайся, а сам, так би мовити, регулярно чисті рушницю. Добре? Тож, я зараз буду говорити суто про ситуацію на землі, і я насправді про це говорила. Тобто, як на мене, ми маємо просто окопатися. От банально окопатися. Ми маємо берегти своїх людей. Тому що зараз робити будь-які політичні програми, тобто я не проти, наприклад, реформувати армію, я прямо 2 руками за. Тобто є чимало речей, які можна було б зробити, був би у нас грамотний політик. Але я зараз буду танцювати від того, що у нас неграмотний політик, який ні чорта не тямить в політиці, який любить сильно побазікати про політику, а насправді ні чорта в тому не тямить. От я буду відштовхуватися від цієї точки, розумієте? Тож, коли у нас такий неграмотний політик, то звісно, що ми самі в полі. Ми просто самі в полі. І люди, солдати, вони, звісно, краще мене знають, як їм окопуватися, де і як. Як на мене, солдати, знову ж таки, мають говорити про свої проблеми. Я розумію, що Зеленський зав'язав все на собі, він не хоче чути поганих новин. Хоча йому доведеться почути погані новини в найближчі півроку, я так думаю. Але не про це. Справа в тому, що наше українське військо має виробити стратегію, за якого воно буде максимально ефективним при мінімальних зусиллях. От взагалі. Тобто просто мінімум. Це те, що ми можемо зробити. Тому що, знову ж таки, з одного боку, ми сильно покладаємося на ЄС і США, я дуже рада. Але оскільки ми на 3-му році війни вперто не думаємо головою, що погано, розумієте? У нас страждає управління війною, от глобальне управління війною. Щоб мені не прилітало, так би мовити, ой, ти такий командир. Я виконую взагалі-то чоловічу роботу, якщо чесно. Такий я командир, да. Тільки цим всім мали б займатися чоловіки. А вони у нас плітки люблять, як останні дівчатка. І що я можу зробити з цим блондинистим кодлом, ви мені поясніть? Добре, дівчата говорять на свої блондинисті теми, чоловіки, щоб я зараз не лаялася. Ваша тема – це управління війною, от саме управління, політичне управління. Якщо ви вже такі гарні лізете в політику, не могли б ви такі гарні розібратися хоч ви в політичній темі? Не могли б. Тому що все, що я чую від наших політичних аналітиків, це останню сплітню з Офісу Президента. А дехто з наших політичних аналітиків такий тупий, що він не може навіть переказати своїми словами ту останню сплітню, яку він почав від Єрмака. Бориславу Березі зараз велике вітання. Тому що я такого абзацу не бачила. Тобто людині просто бракує мізків переказати те, що він, якщо чесно, прямо почув від Єрмака, своїми словами. От така фігня малята і такий рівень у нас політичної аналітики. Вони мали б займатися безпосередньо прагматичною політичною аналітикою і, строго кажучи, вони б мали б управляти військовими процесами.
Або принаймні говорити через мать до Володимира Олександровича і казати, що чувак, або ти робиш правильно, або я тобі співчуваю. Просто-напросто. Бо я тобі, чуваку, так вчистю, що мати рідна тебе не впізнає. Гарантію даю, чувак. Отак вони б мали б з ним говорити. Ні, вони у нас останні плітки збирають, дівчатка. Тим не менше, що мала б зробити людина, якій, правда, болить оця вся політична ситуація? Вона мала б, звісно, відштовхуватися від того, що є. Тобто, так, нам хочеться, щоб нас більше підтримували. Але наша політична влада стабільно, так би мовити, спускає в унітаз контракти на постачання зброї. От стабільно. От що з ними робити? Як на мене, гнать треба їх бісовій матері. Але ми ще потерпимо до кінця війни. Цікаво, який ми результат прогнозуємо, я щось врубитися не можу. Щоб наша влада профукала взагалі повністю всю війну, да? Дуже класний план, отакий шикарний. Тим не менше, ми мусимо окопатися. Ми мусимо якось безпосередньо організувати бої. Так, от ми маємо нав'язувати росіянам бій. Це стабільно має бути. І звісно, що зараз ні про який бій, строго кажучи, мови навіть не йде. Тобто це має бути просто глуха оборона. Просто досвід Криївки. Ми беремо, відкриваємо будь-які книжки по тому, як будувалися Криївки, і будуємо Криївки вздовж цієї лінії оборони, вздовж і поперек. Просто. Тобто ніхто ще не відміняв отакої окопної війни. Такої глухої прямо, з комірцем. Це, як на мене, зараз єдине, що нас врятує. Тому що, знову ж таки, сподіватися на те, що Володимир Олександрович, така наша красота, щось там домовиться, тим більше, що у нього нуль політичної відповідальності, про що він може домовитись. Тобто, я б на нього сильно не покладалася. Тобто, строго кажучи, ми маємо покладатися тільки на себе. Звісно, добре було б, якби у нас було чимало власної зброї. Знову ж таки, на 3-му році війни б не завадило б. Але оскільки наша влада і в цій темі навіть не чухалась, ми зато сильно підтримуємо Володимира Олександровича. От він 3 роки зливає нашу країну, а ми його все одно підтримуємо. Да, цікава історія. Тим не менше, наша влада не спромоглася закупити для війська зброї, організувати оборонну промисловість за 3 роки. Тобто влада ні чорта цього не зробила. І, як на мене, варіант Криївки ще ніхто не відміняв. Чесно. Так, це, так би мовити, засіб початку ХХ століття. Я вас вітаю. Тобто наша деградація зараз досягне критичної межі, але її варто проговорити. Тобто тільки глуха оборона нас зараз врятує. Можете згадати, як США намучилися у В'єтнамі. Як в'єтнамці давали прикурити американцям. Саме ми можемо дати прикурити росіянам. От як росіяни тиснуть на нас людьми, от тупо чималими кількостями людей, так само і ми можемо тупо окопатися в землю по саме ніт. І потім ми зможемо пред'явити, як не дивно, нашим зовнішнім партнерам, що а ми, так би мовити, форпост Європи. От тут ми будемо вже конкретним форпостом Європи. Отут і я вже скажу, що так, ми форпост Європи, тому що ми, як не дивно, тримаємо фронт. А зараз я не бачу, щоб наша влада робила щось для того, щоб фронт тримався. От випіндрьош влади зараз взагалі не грає ролі жодної. Ми маємо просто стабілізуватися і просто тримати фронт. Так тим, чим є. А що у нас є? У нас є лопати, як ви зрозуміли. Тому що зі зброєю у нас так собі, з людьми у нас так собі. Але ми можемо організувати оборону так, щоб наша земля нас берегла. Це елементарно, розумієте? Це просто елементарно. І вже потім, звісно, ми маємо робити щось з нашими політиками, тому що терпіти оце іще 3 роки, оце наше чудо сильно потужне. Тобто, це просто, знаєте, простіше покінчити життя самогубством у даному випадку. Тобто, підтримувати Володимира Олександровича може тільки людина з суїцидальними нахилами, якщо чесно.
Тому що це просто неймовірна історія. Він не тягне. Він взагалі не тягне. Управління країною він не тягне, а управління війною він тим більше не тягне. Він взагалі нуль без палички в цій всій історії. Підтримуємо нашого президента. Я пропоную підтримати нашу країну для різноманіття. Знаєте? Тому, як на мене, окопуватися. Просто окопуватися з головою, методом Криївки, в кращих, так би мовити, традиціях. Зробити так, щоб земля над нами була нашим щитом. Це мінімум, що ми можемо зробити. Тому що на максимум ми зараз не здатні. У нас не те політичне керівництво, щоб сподіватися на якісь максимальні результати. І треба якось економити боєприпаси, до речі. І цілитися по ворогу в нашій країні, а не по їхній країні. Тому що у нас, знову ж таки, критична ситуація по всім фронтам, але зато ми піаритися не забуваємо. Це, як на мене, повне нерозуміння ситуації навіть з політичної точки зору. Я вже мовчу про сильно страшне слово управління війною, про яке ми мусимо знати, розумієте? Але ми цього не знаємо, тому що ми медійно роздуваємо сплітню. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!